У 15 обласних управліннях колишнього міністерства доходів у ці хвилини тривають обшуки. Вже затримали 23 особи. Про це на брифінгу повідомили голова МВС Арсен Аваков і військовий прокурор Анатолій Матіос. Це найбільша антикорупційна операція в Україні. Виявлено близько 96 мільярдів гривень збитків, завданих державі, зазначив Аваков. Подробиці ми розкажемо у вечірніх випусках.